Ну, нет у Минобороны никаких сетей, нет у них вигоров, нет рэба нормального. Что вот сколько уже времени прошло, больше месяца, фронт стоит, образовался новый фронт. Рассказала им, что творится вообще на Курском направлении, что местные власти просто всех бросили подчистую, люди выгребают как. Их больше всего шокировало, что людям, которые вот с риском для жизни вывозят мирных, эвакуируют сами своими силами, уворачиваясь при этом на своих машинах от ФПВ-дронов, им еще и письма счастья приходят. То есть ГАИ никак не может отключить камеры, никак не может определить районы, где не штрафовать людей, которые по объективным причинам, чтобы спасти свои жизни и жизни эвакуируемых, просто, конечно, нарушают скоростной режим, жить-то хочется. И вот сколько об этом писали, и как бы его сыны не там. Ну, конечно, они смотрят видео, что люди говорят в Курской области, как к ним относятся, что им как собакам кинули 10 тысяч там, через госуслуги и больше ничего. А тем, кто потерял все, там вот я смотрела, 150 тысяч собираются платить. Просто они смотрят на это в изумлении. А вот как они оценивают, кто в этом всем виноват? Ну, они то есть просто... у них есть ассоциации, что это вот, например, Путин или там я Единая Россия? Я даже не спрашиваю, потому что это бессмысленно. Я просто вижу их широко раскрытые глаза в ответ на вот эти рассказы. А опровергнуть-то как бы нечем, потому что это же не я говорю, это я передаю то, что говорят люди. Люди из Курской области, люди, которые там вот убиваются, чтобы не допустить дальнейшего прорыва. Что вот сколько уже времени прошло, больше месяца, фронт стоит, образовался новый фронт. Наши ребята из Донецка, ну, процентов 70, две трети наших людей переехали в Курск и организовали уже полноценный курский хаб для выдачи вот всего-всего-всего тем войскам, которых надергали кусками из разных направлений, без какого-либо согласования, и они там пытаются хоть что-то сделать. Поэтому и то, вот что, по идее, должно Минобороны обеспечивать. Ну, нет у Минобороны никаких сетей, нет у них вигоров выносных, которые делает грубник в своей мастерской, нет рэба нормального, вот нет рэра. Ну, откуда, чем будут обеспечивать? Вон Родригес имеет огромный долг за пулеметные короба, за станины для пулеметов, утес там и еще там один, потому что ну нечем воевать. Я тут скупаю тапики десятками. Белорусы прониклись, помогают, понимают, что это нужнее сейчас. Потому что, ну, кроме тапиков, связи нет, потому что, ну, нет связи. Вот мани мы моей собирали на днях на некракнутую шифровку для Моторол. Это спецподразделение «Вихрь», это не то, что там надерганные какие-то обычные вояки. То есть, ну, такая ситуация, что поделаешь. Зараз час для розмови зі Сергієм Згурцем, військовим експертом і директором інформаційно-консалтовної компанії «Дефенс Експрес». Долучаємо його до нашого етеру, кажемо йому доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів. Давайте почнемо з гарячої теми. Путін вирішив збільшити кількість російських збройних сил, зокрема... На 180 тисяч. На 180 тисяч видав більше. Відповідний указ. Що це означає? Ну, насправді, тут треба говорити про деякі там тривалі тенденції в російській армії. З одного боку, ми знаємо, що там є такі довгострокові плани збільшення там кількості округів, збільшення дивізій, бригади, таке інше. І в будь-якому разі, аби відповідати цій новій структурі, потрібно збільшувати і чисельність російського війська, яке за цим крайнім указом збільшується на 180 тисяч військовослужбовців, а загалом чисельність російської армії буде 2 мільйони, здається, 380 тисяч. Чи вплине ця ситуація якимось чином на ситуацію на лінії фронту, чи є це, власне, прихованою мобілізацією і таке інше? Ми знаємо, що зараз російська армія десь на місяць поповнюється в кількості 30 тисяч особового складу. Останнім часом, до речі, менше. Попри те, що виплати за оці одноразові контракти суттєво збільшились у противника. Тепер вони там виплачують контрактнику 1 мільйон рублів, в Москві навіть 2 мільйони рублів. Це означає десь 10 тисяч
доларів. І це якраз примушує оцей люмпінізований прошурок російського суспільства йти на війну. І навіть родичі дуже радіють, коли там його родичі вбивають на війні, тому що сім'я в будь-якому разі отримає ці гроші. Це якраз створює цей такий дивний ідеологічний елемент в російському суспільстві, коли війна всіх влаштовує, тому що всі на цьому заробляють. Збільшення чисельності на 180 тисяч. Це в перспективі, я думаю, що за рахунок, по-перше, збільшення призову і десь хіба що в першій половині 2025 року можна побачити, як це впливає загалом на структуру російської армії. Зараз всі дірки на фронтах Росія закриває якраз за рахунок контрактів і далі сподівається, до речі, збільшувати чисельність російського групування на нашій землі. Ми бачили заяви і оцінки генерала Сирського, який сказав, що зараз у ворога на території України перебуває десь 600 тисяч особового складу. До кінця року вони мають збільшити до 800 тисяч, якраз орієнтуючись головно на контрактників. Але ситуація в Курській області, думаю, що це не остання така операція, яка здивує противника. Вона змішує плани противника по такому, з одного боку, по плановому нарощуванню, а з іншого боку, щодо втрат противника. Тому що зараз ми бачимо, що щодоби вбивається понад 120-130 російських окупантів. І це якраз, ну, навіть більше, ніж те, що ворог вдається за місяць зібрати за рахунок оцих великих грошей. Знаєте, ви коли сказали про те, що росіяни там тішаться, коли гине хтось з їхніх на фронті, вони втішаються, згадав собі фразу, не пам'ятаю того російського анекдоту, але ця фраза, що хоронили те, що порвали два чи три баяни. От воно російська душа загадочна. Але, а от інша новина, яка трохи теж бентежить, про те, що Британія каже, що не дає згоди, не дасть згоди без згоди Сполучених Штатів бити по цілях в Росії. Як нам цю новину розцінювати? Що, ніколи ми не отримаємо цієї згоди? Ну, насправді, ми вже ходимо по цьому зачарованому колу обіцянок і очікувань вже тривалий час. Зараз ми сподівалися на те, що там приїзд до Києва держсекретаря Сполучених Штатів, прем'єра Британії, пришвидшить цей процес. Потім очікували на перемовини прем'єра Британії і президента США щодо дозволу на використання далекобійних ракет. І тепер це знову переноситься на зустріч Ради безпеки, на зустріч в Нью-Йорці, де за 12 днів там десь буде президент України, де це питання знову буде обговорюватися з очільниками там Сполучених Штатів і Великої Британії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.